продовження нашого огляду. І тепер приспівона для коней старшого віку, який був розіграний у двох гітах і приніс дещо несподіваний результат. Переможцем обох гітів виявився камишанський жеребець «Заказ», минулорічний переможець призу «Барса». Він під орудою майстра-наїзника Дмитра Гординського зміг показати, зміг витримати боротьбу з непереможним, здавалося, фаворитом дібрівським Парнасом, на рахунку якого, нагадаю, три попередні приза Піона. І перший гід дістався Заказу зі жвавістю 2 хвилини 4,8 секунди, а свого суперника він випередив лише на голову. В другому гіті вже майстер-наїзник Павло Міцкевич, як кажуть, поїхав бити секунди першого гіту, але на фініші Заказ зміг його обіграти зі своїм новим рекордом 2.04.1, на 0,6, випередивши Парнаса. Слід також відмітити прогрес в жвавості коня, який зайняв четверте місце. Це народжений в ПСП Камишанському Бомбей, який розділив минулого року перемогу призу Барса. Належить він Олександру Бришку, він же й виступав на ньому. І кінь досяг певного прогресу в своїй жвавості. Ну, а третій був дібрівський жеребець Пасквіль, який прибув з одеського іподрому. І, на жаль, він не зміг повторити своїх секунд, які він показав в Одесі 2 тижні тому. Він здивував усіх, пробігши за 2.03.7 дистанцію в призі еліти в Одесі і вигравши таким чином той приз. Тут він обійшовся жвавістю 2.06.6 і зайняв третє призове місце. Цікаво, що Заказ певною мірою відігрався за свою матір Злагоду, яка була фактичною переможницею призу Барса в Києві, вигравши обидва гіти, але була позбавлена перемоги через дискваліфікацію наїзника, який надмірно використовував хлиста в тому виступі. Заказ кінь непоганого екстер'єру і походження, можливо, в майбутньому стане плідником. І нарешті приз Барсу, головний приз Орловське дербі, на які було записано семеро учасників, але виділялися двоє фаворитів. Це дібрівський живописець, на якому їхав Олександр Скворцов, і наш герой наших попередніх оглядів, жеребець «Жираф» Лазівського кінозаводу під орудою молодого одеського наїзника Олександра Макарова. Обидва гіти були захоплюючими. Фаворити продемонстрували чудову їзду, видовищну боротьбу на фініші, і обидва рази «Жираф» під керівництвом і грамотним посилом свого наїзника обігрував живописця. Для перемоги йому вистачило жвавості 2.06.3 в першому гіті. Живописець програв зовсім небагато. Хотілося б також відмітити третє місце також дібрівського артиста, який спрогресував, показавши 2 хвилини 06,8 секунди в першому гіті. І цікаво, що його тренує і виступає на ньому ветеран українських іподромів, найстарший на сьогодні наїзник України Спиридон Ксенофонтов,
якому зараз 82 роки. Можна тільки позаздрити такому спортивному довголіттю. Жеребець-жираф в гнідої масті, нижче середнього зросту, але утрировано спортивного типу. Лазівських орловців ми не бачили в Києві вже більше 10 років, а на початку 2000-х років, точніше всі 2000-і і на початку 2010-х років, вони домінували у нас на іпподромі, коли знаходилися в тренінзі у майстра наїзника Миколи Севастьянова і інших кваліфікованих наїзників. Останньою переможницею з лазівською кров'ю на нашому іпподромі була кобила спортивна в 2013 році. От таким чином лазівський кінний завод і творець цих рисаків Володимир Іванович Дубовік тріумфально повернулись цього року на доріжку Київського іпподрому. Вітаємо переможців. Шкодуємо, що серед учасників майже не було представників з Запорізького кінного заводу, який нещодавно теж частенько вигравав головні призи. Ну що ж, біга виправдали себе. Ми будемо очікувати нові змагання. І найближчі з них – це головні призи сезону для коней всіх порід, які відбудуться за тиждень. Приходьте на іпподром, окуніться в цю чудову атмосферу бігового спорту. Хай щастить!